Так. Ви її почули? Почув. Що ви зробили? Ну, в якому разі, що ви зробили? Ви казали, ми були в голові, він каже, я вас почув, ми вас... Будемо вивчати це питання, так. Я б сказав. Я, яке, як ви вирішили наше питання? Ваша громада дуже з низькою спроможністю, ви ж це знаєте. Ні, ви опять це кажете, яке рішення ви прийняли? Ми прийняли рішення, відповідно, до того, що ми подали до Мінрегіону, вас об'єднали з Новосілівською, з ТАКУТГ. Добре. Тепер скажіть мені, будь ласка, було пропечатано в урядовому кур'єрі рішення Мінрегіону, що залишити в форматі 4 сільських рад. Получається, в Мінрегіоні люди некомпетентні. Хто так я сказав? Ну, ви ж своїм рішенням кажете, що Мінрегіон, який пропечатав в урядовому кур'єрі формат 4 сільських рад, неправильно зробив. Надо зробити отак. І ми подаємо новий перспективний